Черкасець Станіслав зі своєю дружиною Лілією вже вдруге всиновлюють дитину. Тепер ти їдеш до мами і до тата будеш жити, так? У їхній родині вже давно звикли до дитячого сміху багатьох дітей. Ще-то у нас вже буде 5, якщо з нашими, з усіми вважати. Правда, ми їх не ділимо на наших і ваших, вони всі наші. 9-річна Богданка не приховує радості та хвилювання. Тепер у неї є родина. Помічник вихователя каже, за тобі приїхали. Мені так смішно стало, я рада стала. Я швидко їм. Потім прийшла, я тарелку помила і пішла. Дбати про дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування – одне з пріоритетних завдань нинішньої влади, каже заступник голови облдержадміністрації Тетяна Прійченко. Зараз на Черкащині у 114 прийомних сім'ях виховують більше 200 дітей. Багато малечі взяли до себе на виховання і дитячі будинки сімейного типу. Їх у області наразі 25. Там виховується 180 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На сьогодні в нашій області нараховується 2587 дітей-сиріт, з них майже 82% виховуються в сім'ях громадян. Результати хоч і непогані, однак працювати ще є над чим, каже директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ніна Бабій. Все-таки 18% у нас ще не в сімейних формах виховання, а вони знаходяться в інтернаті. А нова ця соціальна політика, яка на сьогоднішній день проголошена до виконання, вона якраз спрямована на те, що в перспективі у нас не повинно бути дітей в інтернатах. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Віка Новини.